Всім добро здоров'я! Слава Україні! Ви у мене на гостинах у Канаді. Я дуже щаслива, що можу з вами спілкуватися. І ці страшні часи війни ми будемо пам'ятати нашу дружбу на роки. І тепер я хочу подивитися, які рішення змінить хід війни. І для цього я взяла релігійні карти. Ну тут релігійні ідеї, щоб ми могли зрозуміти краще, так? Метафора релігійна. Ці рішення змінять хід війни. А що то будуть за рішення? Давайте візьмемо з вами три позиції, можна сказати, три варіанти розвитку подій. І together, разом, будемо думати над тим, що може допомогти закінчити війну. Перший варіант, другий і третій. Ну давайте, карти будуть просто давати нам натяк такий, трішки більше допомоги, щоб розібратися. Ви можете вибрати між цими трьома і прозмислити самі. Перший варіант – сімка мечова і п'ять кубкова. Ну тут такі кроки практичні, бо нумерологічні карти завжди говорять про практику. І тут такі є події з життя Ісуса Христа. Для того, щоб ми могли розібратися, що стосується сьогоднішнього дня. Давайте я вам нагадаю, а може ви і самі знаєте, просто приємно поговорити про те, що нас об'єднує, правда? Може ви тут і самі знаєте, що сім мечова говорить про ту подію в житті Христа, коли він прийшов, він був у Самарії, і він прийшов напитися води, там був такий колодязь, і це було за межами села. І туди ходили люди, щоб брати воду. Якраз коли він хотів напитися води, прийшла жінка, і в неї щось було таке, якась посудина, в яку можна було набрати воду, бо в нього нічого не було, він просто ходив. І він зрадів, бо є у нього цей весел, є якась контейнер, в яку він може набрати ту живу воду. Так? І не для себе він її хоче набрати, а для людей, для жінки. І щоб вона йому повірила, він таки говорить, що, мабуть, було популістське трошки в його часи, що там скільки в неї чоловіків, що то і не чоловік. Це вже таке патріархальне, ми це відкидуємо. І ми дізнаємося, що навіть Христу треба був контейнер, щоб набрати тієї живої води, яка в нього була від його серця, але йому треба був контейнер, і з землі він брав ту воду. Я взагалі теолог, я закінчила тут в університеті Британської Колумбії курси теологічні, так що я, ну, кожна людина може розмовляти на релігійну тему, кожна, не треба бути богословом. Але я де, в якій мірі ще й богослов. От те, що мені тепер відкрилося, ніколи раніше мені не відкривалося, що Христу треба було контейнер, це наші руки, ноги і так далі. Сили землі, звідки йшла ця жива вода. Можна було сказати, вода йшла від нього. Але ні, йому треба було і цей весел, і йому треба було земля і природня сила землі. От. І що це за рішення землі, людей, яке може завершити війну? Мабуть, коли ми вичерпаємо всі можливості, розуміння того, що означає земля, що означають люди, які гинуть за неї, як ту землю нам відбудувати, скільки це буде коштувати грошей, ми будемо мати реалії. Так, йому треба було реалії Христу. Так? Цей контейнер, цей колодязь, ця жінка, він, все це реалії. Нам треба більше бути реалістами, а не бути в хмарах таких, так, тепер хмари, так? Над Україною, і нам дуже тяжко, але ми повинні бачити реалії, і відносно цих реаліїв рішення приймати.
таке реальне, а не артистичне рішення, яке наш президент і приймає, бо він артист, він не живе в реальному світі. Ну, йому це, як в нього такий за фахом він артист. Артист не живе в реальному світі, а він свій світ придумує. І це дуже погано для президента. От, і п'ять Кубкова говорить, коли ми подивимося на жертви, і ми скажемо досить. Тут жертви показують. От коли більшість українців в Україні, долю України вирішують українці в Україні, а не за кордоном, побачать реальні зміни, що сталося. І нормальна людина, яка змінює своє відношення до того чи іншого, а не має таку статичну ідею, про як воно повинно бути, так? 3 роки назад ми думали одним чином, тепер інакшим. Ну, отут таке. А другий варіант. У нас 6 Кубкова, це карта щирості, і 5 Жезлова. 5 Жезлова карта, це карта оборони, захисту і розуму великого. Тут бачите, ми бачимо месу, як у церкві. І цікаво, що знову номерні карти. Номерні карти – це практичні кроки. Це рішення змінить хід війни. Що то за рішення? Ну, це щедра карта. Можна було б сказати, коли нам дадуть більше і більше і більше зброї. А я скажу, що це не вирішить нічого. Більше, більше, більше зброї. А не вирішить зброю тут тільки все. Бо тут іще й 5. А Жезлова є. Де ком'юніон? Що таке обід? Христовий, так? Меса. Так? Тут натяк такий іде, що коли ми ком'юніал, соціально всі люди України будуть згодні з чимось одним, так? І що це буде? Це буде щось нове. Щедрість мається на увазі отут. Ну, це мислення зовсім інакше, чим було раніше. Так, нам треба зброю, нам треба в НАТО. Але тепер ми знаємо, що до НАТО, мабуть, іще 20 років чекати, так? Зброї, скільки б не давали, якщо вона не наша, то вона дармова, чи ще якось, вона не змінює нічого, треба свою мати. І коли ми це все зрозуміємо, ну і якщо б у нас була своя, то ворог і не напав би, бо боявся, бачите, дармова це таке, на дармовому не будеш заможним. І яке рішення по всіх картах? Ну, рішення на користь дітей, тут дитину ви бачите на карті, на користь дітей, які мають життя перед собою, а не інакше. Коли кожна мати буде вирішувати на користь дітей, а не на користь вітчизни, уряду, рідної як у землі, а земля у нас, вона дуже-дуже велика українська. Де ваша земля? На Донецькій землі чи на землі Полтавщини? Де ваша земля? Треба знати, де моя земля. Так? Коли на користь своїх дітей, ну, я повинна сказати, як є по картах. Тільки тоді хід війни буде інакше, коли люди будуть приймати рішення не на користь якогось накрученого патріотизму, а на користь своїх дітей. І це змінить все. Рішення будуть, може вони будуть, якось сказати, прикрі і тяжко буде, але вони будуть вірні, бо на користь своїх дітей. І третє запитання, тут мав, це саме запитання, третій варіант, можна сказати. Тут у нас старший аркан маг і старший аркан дурень. 2 старших аркана. Ну, тут дійсно йдеться про те, що щось дуже таке повинно статися, як, знаєте, природня якась аномалія чи ще щось. Щось дуже таке, що багато означає, щоб змінити хід війни. І це рішення, мабуть, зупинить війну. От. Ну, тут нуль, карта нуль. Карта дурень, а це карта нуль. То можна сказати, що коли люди не будуть бачити минуле, як воно керує нашим майбутнім. Розумієте? Бо дурень – це дуже хороший стан, коли людина вільна від відчуття, що тільки
на минулих там прикростях чи обурень, чи може помста якась, так, це буде керувати нами. Так було колись і тепер вже, ну, людина інакша. Нульова карта і одиниця. Одиниця теж означає, коли кожна людина буде брати відповідальність за боротьбу з корупцією на себе, на одну, на себе, на особу, на себе. На боротьбу з корупцією на себе, а не на взагалі, бо взагалі воно нічиє. На те, щоб приймати власне рішення для себе, хто я в цій війні і куди я прагну, до чого я прагну як людина. Бо нас накрутили, навертіли, що ми одне, так? Це колись так було. А тепер кожна людина – це індивідуальність. І коли тільки кожна людина буде себе оцінювати як не просто незалежну людину, вільну, а в Україні воля завжди була дуже серйозна субстанція, коли кожна людина буде відчувати себе відповідальною за себе, а не те, що хтось може там закрутити і відправити на фронт, чи ще щось хтось може зробити з вами. От. І це змінить хід війни, коли відповідальність буде на кожному з нас, то прокинеться суспільство від поняття «ми єдині», бо єдиного ніколи доброго не буває. Розумієте, єдине – це протилежність, це дискусія. А от єдина думка, єдина мета – а це, ну, минулий вік, я б сказала. Отак тут було відкрито, яке рішення змінить хід війни. Тут можуть бути і президенти, і правителі держав, які нам допомагають. Якщо вони будуть, ну, вони стараються знайти теж якісь рішення, якісь, коли вони знайдуть гарне рішення. Коли ми будемо дбати про своїх дітей більше, чим за що і ще. І коли та жива вода буде у нас, коли ми будемо, ну, живі, бо тепер ми не живі, в нас тільки горе, що ми вже всі не живі, коли ми станемо живими. Отак тут така розмова трішки з вами. Бувайте здорові, до побачення.